Ситуація з підтопленнями у місті та районі стабільна, інформують у місцевому відділі МНС. Воду із затоплених територій відпомпували, лінії електропередач відновили. Проте дощі не припинятимуться впродовж кількох наступних днів, кажуть у службі. Тому закликають слідкувати за станом стічних канав. Засмічені та замулені рівчаки та канави стають основною причиною затоплень. Нагадаємо, стихія найбільше завдала збитків Отинії, також селам Закрівці і Грабич. В дані населені пункти виїжджали, була створена комісія, виїжджав голова Коломийської райдержадміністрації Негрич Михайло Михайлович, перший заступник Панчук Роман Теодорович та начальник служби цивільного захисту міста Коломий та Коломийського району Вацик Ігор Ярославович. Було пошкоджено в основному перекриття житлових будинків. Ну, також було внаслідок граду, який пройшовся, було побито вікна. Було також підтоплено порядка 60 господарських ділянок. Було відключено повністю та частково порядка 10 населених пунктів Коломийського району. Проте оперативно, слід відзначити, спрацювала служба РЕСУ та електропостачання. В дані населені пункти було відновлено десь на протязі 3-4 годин. По місті Коломия 11 червня поступило повідомлення на пункт зв'язку частини, що в районі вулиці Франка, недалеко біля повороту на 3-й цегельний завод, впало дерево на проїжджу частину. На місце події виїжджав підрозділ, виїхав перший хід. Спільно з комунальною службою міста Коломия та було ліквідовано дане. Жертв немає. За прогнозами синоптиків, і надалі будуть опади. Тому є велике прохання до мешканців, щоб вони навели порядок біля своїх будинків. Зокрема, почистили рови,